Безпека на водоймах, проблема спалювання сухої рослинності та співпраця безпекових служб на території Верхньокоропецької громади. Саме такою стала тема зустрічі представників органів місцевого самоврядування, ДСНС та поліції. У зв'язку з тим, що у нас заборона є купання на території, багато спільно із представниками ДСНС, представниками поліції, старости запрошені. Є один, що там заборонено купатися, але не всі люди дотримуються тої заборони. На території сіл громади є 4 відкриті водойми, 2 належать фізичним особам, інші – комунальні. ДСНС систематично здійснюють контроль за місцями, де є вільний доступ до води. Також наголошують, що в ОТГ немає відведених місць для купання, тому громадянам варто звернути на це особливу увагу під час планування відпочинку. Проводимо профілактичні бесіди з населенням щодо заборони купання на таких місцях, де не є дозволу на це. Проводимо бесіди, щоб всі дотримувались правил безпеки і не потрапили. Проводять інформаційну роботу представники ДСНС і серед дитячого населення, відвідують заклади освіти. В майбутньому, наголошує Марія Полаженець, планують проводити аналогічні заходи і для дорослого населення. Зараз тримаємо рух на тому, щоб охопити більше закладів, більше позашкільних закладів, таборів, аби навчати діток правилам безпеки. Наприклад, вчора були з представниками поліції та ДСНС у позашкільному таборі, де відпочивають мешканці різних територій України. Ми наголошували конкретно, практично на правилах кожної безпеки, відповідно від користування електроприладами, зарядками, гаджетами. Тому подібне до того, як можна йти до води і про те, що вони мають бути пильно під наглядом дорослого. Тобто, якщо весь час наголошувати, трактувати, то дітки сприймають інформацію, запам'ятовують. Але бувають поодинокі випадки, коли відповідно такі надзвичайні ситуації бувають. Це дуже прикро, але динаміка в Україні каже, що вона йде вверх. Профорієнтаційні зустрічі в нас в планах, але поки що не проводили. Проблема спалювання сухої рослинності стала дискусійним питанням. Надзвичайники наголошують, що громадянам в жодному разі не можна спалювати сухостій на відкритих ділянках. Нагадали, що це тягне за собою покарання. Люди нехтують такими правилами, вони спалюють суху траву і це призводить до великих масштабів пожеж. Люди косять траву і її беруть, спалюють. Це карається законом. Штраф іде за це 3160 до 6206. З початку року в нас зафіксовано 15 таких випадків. Органи місцевого самоврядування намагаються вчасно реагувати та шукають альтернативні шляхи компостування сухої рослинності. Спілкуємося з людьми, просимо їх, проводимо з ними розмови, щоб вони не спалювали. Є такі випадки, що вони починають спалювати, ми їх попереджаємо. У нас є адмінкомісія, яка має право навіть скласти адмінпротокол на нашій території, що люди навіть можуть піти, домовитися і люди можуть вивезти. Там вони заплатять тоді 100 гривень, що вони туди зайдуть, і люди можуть вивезти спокійно. З початку року вже було десь. Цього року трохи вже краще, люди більше все звертають. Цього року вже було біля 20 звернень. Правопорушення пов'язані із земельними спорами. Працівники поліції, дільничі офіцери поліції здійснюють розгляд цих заяв та повідомлень, надають їм правову оцінку. Десь в межах своєї компетенції підключаємо місцеві органи самоврядування, які також велику роль відіграють у даному вирішенні питання. Сімейні злочини стаються адміністративні правопорушення стосовно сімейних злочинів. Стосовно того, що мої колеги сказали, що здійснюємо профілактику, яка стосовно купання у водоймах, річках, там, озерах, постійно дільничі офіцери поліції та поліцейські офіцери громади виїжджають, спілкуються з власниками цих водойм, проводять профілактичні бесіди з особами, які там перебувають на території купання.
Правоохоронці і надалі працюватимуть над забезпеченням безпекової ситуації. Зокрема, навідаються у дитячий табір, що відкриють у селі Лалово вже цими вихідними, аби вкотре проінформувати молодь про правила безпеки. 7 числа у нас запускається дитячий табір в Лалові, і всіх ми запросили, представників поліції, ДСНС, дати настанови, вважатим, як себе поводити, щоб застерегти від блискавки дітей. А скільки дітей буде в таборі? Орієнтовно 100. Працівники рятівних професій вкотре наголошують громадянам дбати про власну безпеку та добробут майна.